І сьогоднішній день на благодійну допомогу надійшло вже 120 мільйонів гривень коштів. І стабілізаційний фонд – 1,4 мільярда гривень. Це загальні кошти, це всі ті кошти, які зараз на сьогоднішній день йдуть для забезпечення діяльності Збройних сил України. Загальний фонд державного бюджету на сьогоднішній день, він є розподілений так, що основна частина коштів – це йде на грошове забезпечення, на ремонт озброєння, закупівлю, модернізацію озброєння, закупівлю паливно-мастильних матеріалів і оплату комунальних послуг, харчування особового складу і на інші видатки. Резервний фонд, який, як ви знаєте, який був виділений нам урядом на виконання рішень Ради національної безпеки, ми в основному спрямували на сьогоднішній день для забезпечення тої діяльності Збройних сил, на яку нам раніше постійно не бракувало коштів. З резервного фонду на сьогоднішній день ми розподіл приблизно коштів у нас такий. Ми основну частину коштів спрямували на відновлення справності озброєння і військової техніки. Це майже більше півтора мільярда гривень. На закупівлю нових озброєнь 612 мільйонів і на закупівлю паливно-мастильних матеріалів 1,4 мільярда гривень, на забезпечення бронежилетами 118 мільйонів гривень, на грошове додаткове забезпечення 654 мільйони гривень, на харчування особового складу 86,9 мільйона гривень і нарешті, відповідно до інших, йдуть призначень. У Солом'янському районі патріотичне виховання та військова підготовка на високому рівні. До цієї роботи завжди долучаються і представники Національного університету оборони України. Тож 9 травня військові, ветерани та жителі району святкували разом. Урочиста хода, покладання квітів до пам'ятника Черняховського, вшанування учасників війни. І, звичайно, не обійшлося без бойових 100 грамів. Вони все зробили. Вони зробили, і шана їм величезна. За ту працю, за ту кров, за ті життя, які віддавали їхні друзі, за ті їхні рани, які в них є. І на сьогоднішній день болять, я кажу, тут тих вже небагатьох ветеранів, які ще на сьогоднішній день живі. Дай їм Бог всього самого-самого найкращого. Ветерани і досі зі сльозами на очах та щемом у серці згадують ті страшні миті. Вони бояться, що історія може повторитися знову. Тож з усією щирістю звертаються до молодого покоління та закликають бути неупередженими та мудрими. Служба в армії – це святое. Я молоді завжди говорю. Ребята, родині служите, народу і родині. Правительство приходить і уходить, а народ залишається. Борис Дмитрович ще у 8-річному віці потрапив на фронт і добре розуміє, що означає пролита кров. Він швидко подорослішав та навчився приймати вольові рішення. І коли закінчилася війна, без роздумів пішов до армії. Прослужив 40 років. Він лише один раз давав клятву на вірність українському народові і ніколи не зрадить. Как бы не было горько, что нет сегодня той единой армии, в которой мы были, но тем не менее мы должны все сделать для того, чтобы армия Украины была такой, которая бы обеспечила полную боевую готовность нашей страны. Суду та загрозу сепаратистських провокацій, 8 травня – от Міжнародний день перемоги над нацизмом, на Львівщині вшанували пам'ять усіх загиблих у роки Другої світової війни. Покладання квітів до хреста, встановленого на місці колишнього концтабору, відбулося за участі ветеранів, представників влади, військовослужбовців гарнізону та духовенства. Антитерористична операція триває. На жаль, є загиблі та поранені. У Харківському військовому шпиталі надають екстрену допомогу потерпілим. Там вже прооперовані та одужують близько 30 силовиків. Лікарі запевняють, загрози їхньому життю немає. Ураження самі різні. Це в основному ураження верхніх та нижніх кінцівок, як ураження м'яких тканин, так і вогнепальні поранення з пошкодженням довгих кісток кінцівок.
Є у нас кілька чоловік, які мають важкі поранення, але вже на сьогоднішній день ми маємо позитивну динаміку в їхньому стані. Шахтар із Луганська Олександр свідомо пішов до Національної гвардії, аби захищати свою батьківщину. Після спецпідготовки гвардієць відразу потрапив під Слов'янськ. На його підрозділ було покладено завдання утримувати міст та перешкоджати руху озброєних екстремістів. Але, як розповідає Олександр, проти них вийшли так звані мирні жителі, і почалось озброєне протистояння. Коли освобождали колону, то я одною рукою держав автомат, а другою відкидував, значить, покришки вот эти вот. Потом мы с ребятами начали уже двигать эти покрышки, потому что они привезли больно тяжелые такие, специально для того, чтобы БТРы не прошли. И вот так вот, и кто-то с толпы вот выстрелил. Олександрові боляче згадувати і своїх товаришів, які того дня загинули у нього на очах. Одного снайпер застрелил десантника в БТРі, а второго парнишку при мені, я слева освобождали, ми там вот скати, а второй парнишка десантник закрив з собою гранату, і вона розорвалась у нього ниже пояса, він закрив з собою гранату. Десантник, да. Я просто этого парнишку, его прям ноги разорвало, понимаете, они как тряпки были. Я просто, когда машину уже вторую начали, второй БТР, чтобы пошел, я этого парнишку просто убирал, чтобы его сохранить хотя бы, потому что, ну, чтобы машина не раздавила в сторону, чтобы колонна чуть-чуть хоть продвинулась. Сьогодні всі потерпілі під наглядом досвідчених лікарів. Серед них є медики, які свого часу рятували людське життя у гарячих точках нашої планети. А сьогодні й самі не застраховані від поранень. Наш фельдшер, який знаходився там в мобільній групі, отримав поранення. В цей же день він був доставлений до нас, ми його переоперували. В даний час його стан задовільний, і його життю нічого не загрожує. Він був поранений тоді, коли були підбиті перших два гелікоптера, які, про що передавалося по телебаченню. Він виїхав з медичної мобільної групи, вилетів на ще одному гелікоптері, котрий також був пошкоджений, був обстріляний бронебійними кулями. Одна з куль влучила йому в плече та пошкодила стопу. Бійці вже одужують та прагнуть якнайшвидше повернутися до служби. Кажуть, головне, щоб лікарі дозволили. До програми допомоги Збройним силам України долучилися і працівники Державної пенітенціарної служби країни та засуджені. На потужностях державного підприємства Чернігівської виправної колонії налагоджено пошиття військової форми, розвантажних жилетів, матрасів та подушок для потреб української армії. Деякі благодійні організації, які допомагають Збройним силам та Національній гвардії, зробили відповідні замовлення саме на підприємстві виправної колонії, оскільки були впевнені у швидкості та якості виконаної роботи. Наші потужності дозволяють виготовляти в місяць до 20 тисяч камуфлярних костюмів, до 5 тисяч матрасів, до 10 тисяч подушок і дуже багато постільних комплектів і інших виробів. Для багатьох засуджених робітниць швейної фабрики справжньою несподіванкою стало те, що вони теж можуть допомогти військовослужбовцям, які беруть участь у антитерористичній операції на сході країни. Жінки зізнаються, що готові працювати понаднормово, щоб швидше виконати замовлення, виготовити продукцію, яка полегшить виконання завдань українським військовослужбовцям. В залежності від чи прохань, чи особливостей несення служби, вносяться корективи. Для індивідуального перев'язочного пакета в цій моделі кишеня не передбачена була. Тепер зараз конструктор займається, вносить під конкретну, скажімо, конкретну річ, яку потрібно, щоб носили при собі військовослужбовці. Значить, розроблюється кишеня під індивідуальний перев'язочний пакет. Крім Чернігівського, до благородної справи допомоги армії долучились також обласні управління пенітенціарної служби Херсонщини, Буковини, Тернопільщини, Полтавщини, Дніпропетровщини та інших областей України.